наш перший вольєрний комплекс знаходиться у службі собаки розшукового напрямку. Тому вони такі злі трошки. Це другий комплекс. Тут собаки з пошуку вибухівки, вибухових речовин або зброї. Тротил. Ось, це запаховий імітатор, і це, звичайно, не справжня вибухова речовина. На ній ми займаємося так, як і на наркотичній речовині. Розвію міфи, що собаки наркомани і все інше. Запаховий імітатор, на прикладі героїну. Це порошок, який не є наркотичною речовиною. Поступив сигнал замінування транспортного засобу. Саме виїжджає кінолог з собакою по ОВР, ВП і зброї. Разом зі своїм чотирилапим другом, напарником, він здійснює пошук вибухівки. Сидіть. Шері. Іщі. Ось в такому контейнері ми займаємось, і тут запаховий імітатор, про який я вам розповідала. Тобто собака позначила цей запах сигнальною поведінкою кінологу, а далі вже працюють вибухотехніки. В нас 29 службових собак, більша частина з них – це, звичайно, на сьогодення пошук вибухових речовин. 12 кінологів, які працюють кожен день, заступають на добові чергування, виїжджають на різноманітні виклики. Це, ну, частіше за все, замінування. На щастя, вони не підтверджуються, але ми виїжджаємо, все перевіряємо. Це профілактичні виїзди з пошуку вибухівки на якісь заходи. Наприклад, зараз до свят також на вихідні всі кінологи будуть залучені. Наркотичних речовин буде здійснювати службова собака Гром. Гром. Хорошо. Коли службова собака знаходить запахову річ, яка нам потрібна, запаховий імітатор, ми обов'язково собаку винагороджуємо. В даний момент його іграшкою або ласищами. Коли нас викликають з пошуку наркотичних речовин, ми там відпрацьовуємо. І бувають такі моменти, коли, наприклад, службова собака нічого не знайшла, ну, взагалі немає нічого. І ми приїздимо на базу і робимо ось такі легенькі закладки. І відповідно собаку заохочуємо. Тому що якщо собака довго шукає і нічого не знаходить, у неї з часом пропадає бажання це робити. Тому постійно потрібно, скажімо так, тримати собаку в тонусі. Тут запаховий імітатор героїну. Тобто я привчив свою собаку таким чином, що коли після команди «Шукай», він відчуває запах наркотичного засобу, він його позначає, ну, лає, починає гавкати. З більшості часу, ну, привчаємо пасивним позначенням. Наприклад, якщо собака тренується по вибуховим напрямку, йому вони виключно повинні позначати пасивним позначенням. Либо лягти, либо завмерти, або сісти. Не можна проявляти активних дій, коли вони знаходять. Не шкрябати, не гавкати, тому що це може спровокувати вибух. Ти – це перша службова швейцарська овчарка в Україні. Більше ніде немає. А чим порода відрізняється? Чим відрізняється порода? Ну, у них є певний недостаток в плані службового собаководства. Це те, що в них майже відсутня злоба. Тобто вони дуже добрі собаки, їх розізлити майже неможливо. І догляд за ними потрібно вичісувати постійно.
А от в плані дресирування вони дуже-дуже легко піддаються дресируванню. Дуже легко піддаються дресируванню. Такі собаки, вони дуже спокійні, дуже швидко виробляється в них умовний рефлекс на команди та жести. Вперед! Вперед! Буде затримання злочинця, злочинець як може втікати, так може і нападати. Давай. Зараз ми продемонструємо маленьку таку вправу, як вибірка людини по її запаховій речі. Серед наших помічників буде стояти людина. Ми можемо вас запросити. Добре. Нам буде потрібно ваше взуття. Тобто собачка занюхає ваше взуття десь тут, а ви будете стояти серед людей. Ви будете умовний злодій, якого потрібно буде знайти за його, наприклад, залишеною річчю на місці злочину. Чи впливає те, що ми зараз стоїмо в різному одязі всі, на пошук собакою? Ні, не впливає ніяк. Собака шукає вас за вашим запахом, тому вона зараз понюхає ваше взуття. Може, це може бути не взуття, це люба річ людини. І вона буде шукати лише за запахом. Це їй не підказує ніяк. Потрібно більше собак у вибухівці. Вони зараз дуже потрібні нашій службі. Також потрібні собаки з пошуку трупів та людських решток. Це невідомі захоронення, як масові, так і поодинокі. Тому також виїжджаємо до звільнених територій і працюємо за цим напрямком також. У 22-му близько 600 викликів було, і 467 – це надано допомогу в розкритті злочинів за допомогою кінологічного центру. Вилучено близько 6 кілограм наркотичних речовин, це за минулий рік. Зброю вилучали та боєприпаси до неї.